Черговий випадок африканської чуми свиней зафіксували на Тернопільщині. Цього разу у двох господарствах в селі Стіжок, що на Шумщині. Там ввели карантин, однак що робиться, аби не допустити поширення цієї недуги? Про це сьогодні запитаємо нашого гостя. А це Володимир Марків, начальник відділу проти епізоотичної роботи Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Я вас вітаю. Отже, розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про випадок у Стіжку. Як виявили спалах? В чому джерело поширення інфекції? Перш за все, я що скажу, що мене часто запитують, що сталося в Шумському районі. Я скажу, що сталося в Шумському районі і те, що, на жаль, впродовж кількох років стається в Україні і, на жаль, стає звичною справою для нашої області. Там зареєстровано черговий спалах африканської чуми свиней. Це вже другий у червні місяці в цьому районі. Значить, зареєстровано воно в індивідуальному господарстві, в двох індивідуальних господарствах населення. Я, скажімо так, за етичним міркуванням прізвища тих людей назвати не буду. В першому господарстві утримувалося 2 свиноматки і 9 поросят. І в другому господарстві, це буквально поруч, у нас водним в яких 100 метрах, утримувалося 9 поросят трошки більшого віку, пісмиків десь так вагою 35-40 кілограм. Значить, перший спалах виник, коли захворіла свиноматка. От, в тому далі ще одна свиноматка, і в кінці в другому господарстві сусідньому так само почали, вже 4-4 тих поросят пісників загинуло, тоді звернулися до служби ветеринарної медицини. От вказівка була направити падматеріал, відібрати, направити до Львова в регіональну державну лабораторію ветеринарної медицини, це лабораторія акредитована саме дослідження африканської чуми свиней, і було підтверджено карантин. Значить, за рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Шумській районній державній адміністрації введено карантин, накладено на ті два двори, тут частково можна накладати на цілий населений пункт, можна накладати на, скажімо, частково, на частину населеного пункту. І з 1 липня діє карантин. І відповідно проводяться ті всі заходи, відповідно до чинної інструкції щодо оздоровлення і запобігання поширення даного захворювання. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які заходи були проведені? Значить, перш за все, як я сказав, накладено карантин. От ті всі свині, що залишились в тих господарствах двох, це одна ще свиноматка і тих 9 поросят буде піддані евтаназії, тобто умертвінню. Вони ще не піддані евтаназії. Вже піддані. І тих, що залишилося 6 поросят в другому господарстві, так само піддані евтаназії. Значить, трупи із тих, що загинули, ті, що після, значить, умертвіння, спалені, утилізовані, скажімо, правильніше сказати, методом спалювання. І останки, перегрілі останки, захоронення глибину 2 метри. Значить, на місці, де утримувалися ті свині, на місці їх евтаназії, і на місці там, де захоронювалися останки, на місці захоронення проведено дезінфекцію, от рушим хлорну вовна, іншими засобами доступними. Ну, звичайно, всі цікавить причина. Причина цієї, скажімо так, трохи глибше, якщо купнутися. В цьому районі був зареєстрований в першому кварталі спалах африканської чуми свиней диких кабанів. Це також в господарстві Стіжок, таке мисливське господарство, я б сказав, навіть воно показове. От і там було зареєстровано серед диких кабанів. Як відомо, кабан дикий є головний резервуар і поширювач збудник африканської чуми свиней в природі, а для них ніяких обмежень нема. Міграція, шляхом міграції вони можуть переносити, бо знає, які відстань. Там частково було проведено депопуляцію, про це те абсолютно не заважає заселення кабанами інших територій. Значить, по тих господарствах. В першому господарстві, чоловік має пилораму, він працює там, скажімо так, в лісі, з лісу має справу. Ну і так, що цілком ймовірно, що можливо десь взуття, можливо іншим способом, була занесена, буде занесене господарство. Ще більше, скажімо так, класична, я б сказав, навіть критична картина. В тім господарстві, де отримувалися підсвинки, значить він практикував таке утримання, вигульне утримання свиней. Це буквально рядом з його двором, така вигульна площадка, майданчик, чи ми звикли казати убора, от практично в лісі, тому що примикає та частина до села, і він утримував там тих поросят відкрито, що категорично забороняється і не рекомендуємо ні в якому разі, тому що міг бути контакт через ту огорожу з кабанами, з іншим способом. Могло бути, що десь в разі загибелі кабана дикого, скажімо так, його, знаєте, всі здраві птиці, ворони, сороки розкльовують, міг занести якийсь фрагмент того, скажімо, тих останків, того тіла, тканин тих, туди кидає, йде зразу зараження. Крім того, цей чоловік працює лісником, він мені сказав сам, я особисто там був, що ймовірно також цілком, що він міг сам занести десь лісу того збудника. І так, щоб вийшло, що люди понесли втрати, одне би як. Я ще вернуся трошки назад на передній випадок, це також в тому ж районі, з другого кінця, скажімо так, того господарства, це село Антонівці, невеличке таке хутір, правильніше би сказав,
сказати. Там 19 червня, так? Так, там було раніше перед тим, і також причиною було вигільне утримання свиней. От. І навіть ми тепер перевіряли роботу блокпостів, там блокпост ще функціонує, нам ті працівники, там чергують працівники поліції і ветеринарної медицини, сказали буквально в той час, коли ми чергували, але подалік від них прийшов 1,30 метрів, якийсь підійшов кабан, каже, подивився, похрюкав, пішов далі. Так що заселення кабанами є, а це і потенційно резервуар збудника АЧС, і так прийшло зараження. Попередні випадки в нас фіксували ще на Зборівщині і перший на Збаращині. Так, значить, якщо взяти, скажімо, по географія, ще поки не дуже широка, але все-таки мені, я думаю, що це при всім моєму оптимізмі, прогноз дуже такий поганий. Перший спалах в нас був в минулому році, це в місті Збараш. Там була причина проста, чоловік підгодовував свиней відходами тваринного походження, кугодними. От, а, як відомо, збудник не гине, лише тільки кипітіння може його вбити. От, якщо, наприклад, взяти продукти тваринного походження, салом при салі може зберігатися до року в солоному салі. От, навіть дані деякі більше. От, якщо тільки кипітіння лише, це виживає. І він давав, я знаю, якісь, можливо, відходи кубасні, можливо, ще якісь. Він не скривав навіть того, чесно признався нам, що він давав. Очевидно, було занесено. Значить, це був в Збаразькому районі. Крім того, в Збаразькому районі ще був один випадок. Це вже в мисливському господарстві. Також це був дикий кабан. От тепер в Бучацькому районі було на два випадки африканської чуми свиней. Це село Бариш і в самому місті Бучач. Це ви так на околиці міста, правніше сказати. От і в Шумському районі. В Шумському це третій випадок. Перший був тим, як я сказав, стіжок серед диких кабанів. І ті два останні вже я вважаю, що це буквально з'єднання. Вони, хоча ми оздоровили в березні місяці той пункт. З кабанами, скажімо так, ради дати не годин. Це, на жаль, така от ситуація. Щодо карантину в селі Стіжок. Ви сказали, що там карантин тільки в межах цих двох господарств, так. Були зафіксовані випадки. Чому? Знаю, що в Збаражі минулого року не так трохи. Там була, так, там була трохи ситуація інакше. Ми накладали карантин на весь населений пункт. Бо справа в тому, що Збараж фактично на трасі. От, розумієте, там пересікають різні і обласного, і навіть загальнодержавного значення дороги. Там ми мусили перекрити, щоб поширення, скажімо так, запобігти. У нас є можливість переглянути сюжет. У нас є архівний сюжет так. Минулорічний. Прошу Якщо зараз режисерів його показати, ми подивимося. Ми знаходимося у місті Збараж, саме тут, при в'їзді на вулицю Довгу, розташований один із трьох блокпостів, на який відбувається дезінфекція автівок, які виїжджають із зараженої африканською чумою території. Поставили санбар'єр, через який проїжджають машини, і ті машини, що виїжджають, ми обробляємо їх 1,5% розчином біокліну, і сама тирса також злята розчином 1,5% розчином біокліну, щоб не розносити інфекції далі. Блокпости працюють цілодобово. Тут чергують представники ветеринарної служби та правоохоронних органів. Вони слідкують за тим, аби кожна автівка була ретельно продезінфікована, а також перевіряють, чи не вивозять із ураженої африканським вірусом території свинину та м'ясопродукти. Були такі випадки, що люди просто вивозили і не знаючи, чи воно дійсно заражене, чи воно не заражене, але так стоїмо. І що в такому випадку ви робите? В такому випадку визиваємо відповідні служби, вони ж такі перевіряють, беруть на аналіз, везуть і так далі, і документують. Все робимо для того, щоб не було вивозу м'яса за межі даної території. Представники місцевої влади стверджують, що ситуацію повністю контролюють і щодня здійснюють усі необхідні заходи, аби небезпечний вірус не поширювався. Спалах африканської чуми не на жарт налякав власників місцевих домогосподарств. Декотрі взялися власноруч вкорочувати життя тваринам, навіть не розібравшись, хворіють вони чи ні. Я би хотів, щоб все-таки звернутися до жителів з Баразького району, не панікувати нічого, тому що масово почали різати свині, луб'янки, черніхівці і так далі. Немає. Поки що це 3-кілометрова зона, це охоплює місто Збараж, Старий Збараж, Верняки і Залужа. І все, там, де буде та робота проводитися. Далі нема чого панікувати, тримати свині і нічого не робити. А то всі вирізають, вивозять переляк якийсь, нічого страшного немає. Якщо ситуацію стабілізують, карантин планують зняти через 40 днів після його оголошення. Керівник райдержадміністрації також закликає збаражчан з розумінням поставитися до заходів, спрямованих на оздоровлення території, зараженої вірусом африканської чуми.
Людям будуть компенсовувати від держави кошти, за, якщо ми будемо утилізовувати їхні свині. Тобто буде йти спеціальна комісія, будуть заміряти, будуть нараховувати кошти по спеціальному тарифу, не будуть міряти або важити, ну, щоб оцінити, що завдано шкоду, ну, людям, які ще тримають свині. Фахівці кажуть, що африканська чума свиней не є заразною для інших домашніх тварин, птиці, а також для людей. Ми бачимо з сюжету, що в січні минулого року радіус поширення карантину становив 3 кілометри. Скажіть, будь ласка, скільки тоді було винищено поголів'я свиней? Там небагато, там було знищено буквально через ту причину, що казав начальник управління тодішній, що люди ще навіть не дочекавшись, зразу під той шум. А знищено було, по-моєму, около 13 голів, всім було компенсовано, значить, за ті свині. Якщо вас цікава ситуація тут, чому так? Стіжку, так. Чому стіжку, зараз так? Це менший значить, радіус? Було, це інструкція дозволяє можна на цілий населений пункт, можна на частину. Це рішає Державна надзвичайна і протипісотечна комісія. Я вважаю, що було прийнято правильне рішення, тому що ті там нема, там при інших населених пунктах, що йде межа в межу дворі, там трошки інакше. Вони так йдуть відокремлені, село то велике за площа, а двори розкидані. Тому таке було прийнято рішення. Але зате в зону захисту попав цілий населений пункт село Снігур. Що означає зона захисту? Зона захисту – це значить, що в тій зоні захисту повинні свині не мають утримуватися. Значить, там має бути проведений забій всіх свиней, які утримуються. Це має проходити... якого періоду? Це має бути, чим раніше, скажімо так, це має бути проведено під контролем Державної ветеринарної служби, і не менше 10% тих свиней, які утримуються, має бути досліджено в тій ж лабораторії львівській, як я сказав, на африканську чуму свиней. М'ясо це можна буде лише за наслідками лабораторного дослідження використовувати то для власного використання тільки на стакан. На ринок так, не потрапляти ніяк. Ні в якому разі не має права потрапляти тільки на, скажімо так, на м'ясні консерви. Значить, там в межах 219 нам сказали, ну, зараз, напевно, менше є свиней, контролює служба ветеринарної медицини. І, як я сказав, буде направлений матеріал. Ось, скайп така, так вимагає, значить, законодавець, який інструкцію складав і погоджував Мін'юсті, що має бути саме в зоні захисту, свиней має бути. Є зона нагляду. Значить, зона нагляду, це є визначити певний ліміт. В наших всіх випадках було, ми, комісія визначала зону нагляду, це від зовнішньої межі зони захисту 10 кілометрів в радіусі. Значить, якщо взяти Зборівський район Білокриниці, до речі, там сьогодні знато карантин вже, і вже є район благополучний, то там в зону нагляду попало 38 населених пунктів. Це якщо в районі 93, уявіть собі, це більше третини району. А тут в тій ситуації в зону нагляду попало лише 6 населених пунктів. Що проводять які заходи? Значить, заходи проводяться контроль за станом здоров'я, якщо в разі якийсь є підозра, от якщо особливо, а якщо загибель в разі, не дай Бог, з знаками, з підозрінням, тоді так само направляється матеріал. Ну, інші такі загальні заходи, санітарні, знищення, скажімо так, деретизація, знищення безпритульних собак, такі способи. Оце що робиться в зоні. Підраховували, скільки за цей час, відколи на Тернопільщині почали фіксувати випадки африканської чуми свиней, було знищено чи вимерло поголів'я свиней? Поголів'я свиней багато не вимерло. Це, якщо взяти, то якісь... Примусово було скільки, придано ектоназію. Скільки багато, мають на увазі, що якщо знищено, не багато. Зовсім не багато, а якщо ті, що забиті, в даний час цифру сказати не можу. Ну, якщо прибираєте 200 свиней, якщо взяти в Бариші, це там багато, десь коло 500-600 голів. Але це все було зроблено, перероблено на... То велике село. Перероблено на м'ясні консерви і використано, тому що результати лабораторного дослідження показали, що в тих дворах вдалося обмежити. Так само, як і тут, як в вірнішій Білокриниці, так само Зборівського району, тут ми ще результату поки немає. Вдалося локалізувати збудника. В нас є можливість переглянути, як виникала ця інфекція загалом по Україні, починаючи з 2012 року. У нас є інфографіка. Бачимо, що спершу розпочалося з однієї області, з одного випадку. Далі, в наступних роках, вже трохи інша ситуація. Вже бачимо, що відбувається географія поширення в сторону північної частини України. Так, далі, в 2015 році ще збільшується кількість областей, охоплюється більше випадків. В 2016 році фіксується 91 випадок. І бачимо, вже наша сусідня область Хмельницька. Ну, це вже 17-й рік, і тоді вже в нашій області з'явилося джерело зараження, і в тому, бачимо, є якась логіка в географії поширення. Адже доки Хмельницька сусідня область ще не була інфікована, ще й Тернопільська область також залишалася без цієї інфекції. На вашу думку,
прокоментуйте. Так, звичайно, там я почну, якщо ви кажете Запоріжжя. Запоріжжя занесли, перш за все, відпочивання, яке з Росії. В Росії вже тоді вирував він сильно. Далі пішов на схід збудник АЧС. Ну, ще до того часу, коли території були підконтрольовані нашій держави, ми могли щось коментувати. В даний час я не знаю, що там робиться, ніхто не може сказати. Значить, дуже сильно поражена Росія, як я сказав, завжди не перший рік. Дуже мало інформації ми маємо по Білорусі. Ви дивилися по карті, вже 15-й рік, 16-й рік, пішли північні області нашої області. Це воно пішло від Білорусі, скоріше за все, так само від Кабана. Ну і на даний час в нас немає ні одної області, де б за ті роки не фіксувалася африканська чума свиней. Щодо нас, перше, я назвав причину, звідки пішла. Оце, значить, продукти тваринного походження, вніше залишки продуктів тваринного походження. А якщо говорити про Бучицький район, значить, там в нас така інформація є, що, скоріше за все, це за ній заготівельник. Тому що він твердила власниця, що заготівельник ходив в двір. От, можливо, десь вони не зійшлися в ціні. От, але все-таки він відвідав. Де він до того був, невідомо. Тому що вони курсують. І Хмельниччину вони курсували, і Чернівецької області, де в той час була африканська чума. От, і, можливо, він заніс, скоріше за все, на 100% не можна стверджувати, але, скоріше всього, що це таким чином було, значить, там занесено. Водночас, ну, по карті ми бачимо дуже стрімкий ріст по кількості випадків. Я знаю, що минулого року Володимир Лапа говорив про те, що ті заходи по ліквідації захворювань, які ми застосовуємо, не дають ефекту. У нас є можливість почути зараз його пряму мову. Я прошу режисерів зараз нам його цей коментар показати, ми прокоментуємо. Ті заходи по ліквідації захворювань, які ми застосовуємо, вони не дають ефекту. І без законодавчих змін, без удосконалення правового регулювання, без реальної відповідальності і без розуміння з боку господарюючих суб'єктів, без розуміння населенням заходів біобезпеки забезпечити зміну ситуації буде важко. Держслужба підготувала законопроекти, якими хоче збільшити штрафи для господарників, ввести відповідальність за неідентифікованих свиней та обмежити можливість забою на подвір'ях. Хочуть запровадити і програму компенсації для тих, хто втратив поголів'я внаслідок африканської чуми свиней. Загальні ж втрати оцінюють у 200 мільйонів гривень, а за 4 роки вже знищено 120 тисяч свиней. Це було минулого року, нагадаю, в січні. Отож, на вашу думку, чому африканська чума свиней далі продовжує так стрімко поширюватися? Чого не вистачило? Законодавчих змін, розуміння людей, чого з перелічених цих факторів? Звичайно, має рацію Володимир Іванович Лапа. От в законодавчому плані, звичайно, що так. Наприклад, я наведу приклад по збаражу. Саме перший випадок. В зону, скажімо так, поруч з зоною захисту, там виявилося господарство, яке отримало близько 3000 свиней. Значить, законодавець склав так, що воно має бути те піддане забою на визначені, протиепізотична комісія має визначати місце забою. Ну, проте, це таке в мене складалося враження, що вони ще жили, ті, хто це складали в часи якоїсь судепії, коли були державні підприємства, і ми навіть своєю владою, скажімо, силою влади, могли зобов'язати. В даний час ті забійні підприємства – це все приватні. Хто сьогодні погодиться проводити забій, хоча ті свої були здорові цілком. Вони цілком здорові були. От, я знаю, що наче в 12-му році, в першому випадку Запорізької області, так само там піддали забою спини, тому з тим м'ясом невідомо, як мали поступати. Друга є, скажімо, причина. Це нерозуміння людей, особливо з індивідуальних господарств і таких маленьких господарств, от малих, що мають по 20-30 голів свиней. Приклад, а найчастіше саме в малих фіксують, так? Так, так, на жаль, так виходить. Тому що нерозуміння людей, ті приклади, що я назвав, з вигнаним утриманням, останні два спалахи пов'язані з вигнаним утриманням свиней. От попередній в Зборівському районі, в селі Білокорниця, так само взяв чоловік в орену, чи, можливо, це він приватизував, частину приміщення колишньої молочно-товарної ферми. Вже був підтверджений діагноз на африканську чуму. Ми туди виїжджали, розслідували. Ну, хоч би якась була дезвана перед заїздом, чи хоча б якийсь килимок перед фондом тваринських приміщень. Змуйте, абсолютно нічого такого не було. Окрім того, що він може передаватися вірус при прямому контакті через продукцію тваринного походження, ще також один такий шлях передачі, це він може передаватися і через корми, яким чином, сам більше через траву. Якщо, наприклад, косити десь поблизу лісових угідь, траву, а там на тій місці паслися кабани, слоною цілком ймовірно, що може бути там вірус так само. І тут же, якщо накусити, дати своїм свиням, прийде зараження 100%. Отакі приклади у нас є, і, на жаль, вони мають підтвердження.
Які прогнози на наступні роки? Чи є якісь покази на те, що буде зменшуватися кількість випадків? Взагалі є якийсь досвід закордонний, де країна могла би повністю позбутися цієї інфекції? Ви знаєте, що, на жаль, при всім моїм оптимізмі, я не бачу якоїсь такої системи для покращення, не тому, що він є небезпечний, той збудник, а справа в тому, що нема розуміння людей, законодавчих, в тому, що я сказав. Закритий режим роботи цілком забезпечує, значить, робить профілактику, не допускає віруса. У нас є господарства великі, спеціалізовані, що мають десятки і більше тисяч свиней туди, так просто не принести. Таких в нас, скажімо, там є більше якась безпека і нема того побоювання. А сам Ігор, то індивідуальний сектор і такі невеликі господарства, що по кілька десятків мають свиней вдома. Вони не виконують абсолютно той позбору, що я назвав по білокриниці. От мало того, він не вірив в те, що там є збудник. Ніби хтось зацікавлений на те, щоб йому зробити шкоду. Ми зацікавлені, щоб не було абсолютно нерозуміння. Розумієте, така ось ситуація. Значить, вже багатьох країн, багато і пострадянські країни, країни Балтії, вони вже борються не перший рік, сильно поширений в країні, особливо в Литві, в Латвії, сильно поширена африканська чума свиней. Найкраща ситуація в Польщі. Вони навіть пробували одного часу якісь будувати паркан між Білорусією і Україною, ніби нам вони відмовилися від того проекту. Ситуація ще складна тим, що з Білорусі в нас немає ніякої інформації практично. А там, знаєте, що є лісові, скажімо, масиви, і кабани водяться. Навіть у нас такі приклади були по других областях, по Рівненській, буквально на межі з Білорусією, кілька кабанів таких виявили мертвих. Вони, певно, прийшли з Білорусі, і так вони там. Хотіла запитати за кабанів. Чи є якась інформація, який відсоток може бути кабанів деяких носіями цієї? Значить, тут треба зробити депопуляцію повністю, тоді всі дослідити, щоб знати, яка ситуація. Чи потрібно для цього дозволи? Хто має цим депопуляція, таке як депопуляція, значить, це може тільки Держлісагентство давати такий дозвіл. Є, правда, нам вказівка від Держпродслужби України, але це треба вирішувати на рівні Києва і не завжди йти питання узгоджені. Проте, разом з тим, країни Європи вже давно від того відмовилися і не рекомендують це робити, тому що на тім місці, де проведена депопуляція, пройде заселення кабанів з інших територій. Так що тут і воно ніякого результату не дає. Якщо навіть немає такої норми щільності, кабана тільки просто рекомендації є в межах 5-10 кабанів на 1000 гектарів, тобто на 10 квадратних кілометрів. Я вважаю, що це навіть забагато, якщо 10 квадратних кілометрів, це 10 кабанів, навіть якщо 5, це є досить багато, як на мене. Ще під кінець хочеться згадати трохи про збитки. За опублікованим в січні минулого року прогнозом Держпродспоживслужби, якщо існуюча тенденція поширення африканської чуми свиней збережеться, Україна до 2020 року втратить більш як 1,2 мільйонів свиней, а це близько 4 мільярдів гривень, а непрямі втрати зростуть на 5-7,5 мільярдів гривень. Так, тут прогноз, звичайно, порахований на прямі втрати, на те, що знищуються свиноматки, що можуть бути поросята і потенційна продукція. Я зазначу лише, що при першому спалу ХЧС у збаражі оздоровлення обійшлося за дуже приблизними даними 300 тисяч гривень. Це майте уяву, що таке 300 тисяч гривень. Оце, крім того, не враховуючи відрядне, які, тому що ми кидали людей з сили області там чергувати на тих блокпостах, і не враховуючи харчування, тому що там один з порсну такий був, що він, значить, організував харчування для тих людей, що там працювали на тих блокпостах. Немає досі державної програми по відшкодуванню коштів. Є така постанова, це не є програма, це є постанова Кабінету міністрів ще від 2012 року. Там передбачено тою постановою, по-моєму, 2005 номер. Ролі не грає. Справа в тому, що передбачено відшкодування, а лише для індивідуальних господарств населення. Для спеціалізованих господарств воно не передбачено. Разом з цим, наверное, приклад, я чув на семінарі недавно, вона казала, я цікавився, як ті справи обстоять за кордоном, зокрема в країнах ВС, якщо точніше, то з Литви представники в нас були. Проводить, складається протокол, ветеринарна служба складає, дивиться, і з дуже ключовими є моментами їх висновки, чи були порушення ветеринарно-санітарних правил утримання. У нас, перш за все, скажу, що нема правил вітчизняних для свиногосподарств. Ми ж користуємося старими радянськими правилами 86-го року, немає навіть для спеціалізованих господарств, не кажучи вже про індивідуальні господарства. Воно, тим не менше, там, де ми, ото, де спалахи виникали ЧС, було грубе порушення утримання, були групи порушення рекомендацій ветеринарної служби, хоча б дають тіп-клет навести з тим вигідним утриманням, що ми ніяк не рекомендуємо, тому що прийде зараження. Воно, на жаль, відбулося, люди не розуміють. Мій той лісник, що я казав, я йому сказав, що ж ти так поступав, а він каже, у нас багато так тримають, ви уявляєте собі. Я не знаю, можливо, після того щось зміниться, та й зрештою будуть побиті, ті свині будуть всі, вони будуть піддані досліджені, але що такий, наразі такий є факт. На жаль, мусимо завершувати, оскільки ефірний час у нас закінчується, але
хочеться закінчити на такій інформації. Ми сьогодні спілкувалися із головою Шумської ОТГ Володимиром Плетюком, який сказав, що частково вони спробують компенсувати витрати людям. Я цитую: ми можемо допомогти людям в межах наших фінансових можливостей, компенсувати всі втрати, які понесли люди. Ми не можемо. Я б закликав людей до страхування живності на майбутнє. На жаль, мусимо завершувати. Я вам дуже дякую за розмову. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Володимир Марків, начальник відділу протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби в Тернопільській області. А я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТДП.